У нас сьогодні люди їздять туди, назад, сюди, тоді, а вже місяць у нас якраз, ви розумієте, а місяць у нас людей викидають з автобусів. А це прямий обов'язок Андрія Анатолійовича. Це прямий обов'язок, він повинен це був рішити 2 числа, січня. А сьогодні вже 2 лютого. Я зараз. Будь ласка, да, з'ясуйте, як вирішено питання, бо людей продовжують викидати. Ми тільки що намагалися замовити пільговий квиток у зеленому слоні. Завчасно, так. Так, да, завчасно. І нам відмовили. Буквально тільки що нам відмовили. Добре. Да, дуже приємно. Давайте спілкуватися, давайте вирішувати. Давайте. Може, ко мені пойдемо? Так, куди ви скажете. Куди ви скажете, щоб ми всі разом вже не турбували. Дякую, що не турбували. А ми послали другого і третього ребята. Ми так само. Дівчата написали. Дивіться, у нас на даний момент вибудовуються якісь дві паралелі. Щодо вирішення цього питання. Візьміть, я там скінчився, для цього не питання. Щодо вирішення цього питання, дві паралелі. Виступає хто-то один, хто-то інший виступає. Сьогодні не повинно, чому результат вчорашнього дня, що одна половина, ті, що устраювали, половина, ті, що були запрошені, інші були не запрошені. В понеділок у нас було зібрання «Зелений Захід». На жаль, ніхто з представників облдержадміністрації до нас туди не вийшов, вийшов Толя Ханков від облради. Дякуємо йому. Во-первых, у мене дві постійно відкриті. Ви вже знаєте, де ні, ми заходили, дивіться, ми заходили на апаратну нараду, ні, ми запрошували туди головка Пісовського. Я особисто запрошував, вони вважали, що це... Ви мене приглашаєте, тому... Ні, я розумію, я вчора не збирав, управління соцзахисту збирав, приглашений. Тому що там були всі пільговики, саме ті, хто користується цими послугами. І от коли я з апаратної наради повернувся до них і розповів про інновації, які зараз вводяться, то однозначно всі їх встретили з негативом. Для того, щоб знайти якийсь компроміс, повинен бути діалог. На жаль, діалога немає, тобто хто вирішує все за все. Я вам скажу, що в даному рішенні ми сьогодні, щоб перевірити, чи діє вже якби ж з 1 числа повинно вже діє. Вчора діє, ми тільки що буквально півгодини тому дзвонили на зелені слово. Намагалися замовити один квиток на квіт. Я від свого імені сказав, що мені сьогодні на 9 годин потрібно бути. Нам сказали, що ми не знаємо, підходьте на вокзалі, там вирішуємо. Дайте телефон. Замовити на 16 годину собі квиток. Ми почули, що там зайняті пільгові міста чи не зайняті пільгові. Нам сказали, це непосередньо перед відправкою вирішуйте на самому вокзалі, десь там в касі. Тобто людина, яка замовляє квиток, вона не може бути впевненою, що вона поїде. Це так, наявно вам. Я думаю, що якщо ми позвонимо Владиславу, то я впевнений, що не буде. Владислав не відреагував. Так. Тут треба совместно їх как-то вбити, тому що вони зелений слон, я не розумію, Владислав, це ж повний безпечний. Ні, дивіться, вони користуються, але вони користуються послугами нашого ЖД-вокзалу, там каса в них все знаходиться. Тобто вони на теренах міста. Владиславу я город 3 раза просил, в том числе поставить пост милиции и поставить знак, где запрещен. Ну, у меня с мамой я не мог, то есть вообще не реагировал никак. Не, ну они занимаются. Нормальные люди хотя бы как-то что-то ответили, хотя бы письменно. Не, ну знаете, на мою думку, не может місто впливати на міжміські перевезення. Так, якби це було перевезення в межах міста, то я да. А так, на Владиславу, я думаю, що ваше якраз ви повинні це займатися, що це між міста. Ну, тепер я просто підведу до чого, що оце все рішення, що є велика підозра, що все це рішення прийнято в інтересах однієї компанії. Полтава Транса. Тобто, ми почули на сесії, що виступав депутат, по-моєму, з простих людей, цих кавичках, який розповів, що в минулому році Полтава-Транс не отримала компенсації майже на 10 мільйонів
гривень. Що тепер оця от ваша схема? А Полтава Трансавто – це перевозчик? Ні, вони були вокзалами. Полтава Автотранс. А, Полтава Автотранс, да. В этой ситуации Пельгуш получает непосредственно пассажиров. Они взагалі не имеют к этому отношения. Ну, я вам озвучу. Нет, вчера на круглом столе был вопрос, нет, отдайте. Мы все говорим, да нет. Человек, который ездит, должен получать компенсацию за билет. Он или бесплатно ездит, как-то депутаты внесли справку, или бесплатно два билета. Или потом компенсация. Знаете, вот эта схема уже делала. Я хочу вот пельговиков, эта схема... Он не получает этих денег. Вообще. Адресная компенсация была уже. Адресная компенсация. Всех таких денег. Згідно закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, стаття 12, пункт 7. Ми маємо право переїзду в транспорті в будь-якому автотранспорті, чи по місту, чи між містами, чи між областями. Це закон централізований. Так. На сьогоднішній день його Кабінет міністрів відмовився від цього і передав на міста. Ну, на нашу обласну раду, на міську раду. Ну, так відказало, що навіть нам нічого не сказали. Я все розумію. Ну, це вже ви домовляєтесь далі. Більше того, нас, афганців, не задовольняє. От уявіть собі, за той місяць, який пройшов, весь січний місяць, більше 200 чоловік, це тільки так, 200, це тільки тих, що ми знаємо. Не закривайте двері. Більше 200 чоловік було викинуто хамським чином із автобусів, позбавлені, таким чином пільга не виконувалася. І люди, маючи в кишені 20-50 гривень, звичайно, не могли доїхати, вони чекали або наступний, або йшли пішки, або шукали можливість. Це приниження цих людей, які заслужили ці пільги. Ну, це недопрацювання держави. На сьогоднішній день... У вас є дані? Так, звичайно. Можете мені їх дати? Так, звичайно. На сьогоднішній день, слава Богу, на перехідний період прийняли хоч якесь половинчате рішення, але воно було прийнято. Таким чином, все рівно, ми вже викручуємося з цього положення дійсно в державі. Дивіться, я хотів би вас дуже попросити. Оцю ситуацію, яка вчора була вирішена, прийнятим постановою, що буде два нульових, два ненульових, ну інші будуть ненульові. Це програма «Кекс» обласного етапу. Вона буде компенсуватися. Мені оця документ, який прийнятий вже, мені потрібно собі. Для чого, пояснюю вам. Я подам на вас в суд. Ну, щоб ви не лякалися, суд – це цивілізований підхід. Ви розумієте, у вас ціла адміністрація, у вас тут 3-4 кабінети юристів. Ви, відповідно, отримавши або програвши справу, на яку прийдуть, на суд прийдуть оці всі мої колеги, ви розумієте, пільговики. Ви, програвши цю справу, подасте до Кабінету міністрів. І ви з'ясуєте напрацювання, як правильно поступати. Ну, у вас буде вже загальне по всій Україні. Щоб людина з будь-якого кінця України, з будь-якої області, мала однакові пільги, бо у нас пільги у всіх буквально однакові. Ну, так сталося. Вільні залишки, і оттуда буде прийматися повноцінна програма. Це проміжуточна програма. Зрозумійте. От нам для того, щоб у нас програма була всеукраїнська, щоб ми нічим, полтавчані не відрізнялись від харківчан, від сумчан, ви повинні подавати до суду, ну, подавати документи до Кабінету міністрів, щоб воно було роз'яснення, щоб воно було єдине, і щоб не порушились наші. От давайте так, в наш злиденний час, у мене, наприклад, немає грошей для того, щоб їхати 200 гривень до Києва, 200 гривень назад. От немає в мене їх. А мені треба заплатити для того, щоб потім їх вернути. Ну так сталося. Ми в такому стані всі. Це порушується мої права. Я розумію, що ми платимо касовий збір, там десятку, двадцятку, ну, в залежності від... Удобні будуть, щоб як-то конкретно розмовляти з ким. Абсолютно вірно, так. Тут навіть ми, вроді би, на вас подаємо на суд, але в то же время нічого проти вашого рішення ми не маємо. Ні, тут багато ще питань згідно цієї схеми. Ну, там вже піднімалось питання, що люди, які живуть в районах, там, де немає автовокзалів, що вони потім, їм буде компенсація. Ну, тут навіть таке маленьке питання, їм буде компенсація через Укрпошту за чергу. Це не безкоштовно, то хто плачує? Хто плачує навіть управління соцзахисту сказала, що вона буде перечислять ілі на карточку, ілі почтовим переводом, але компенсація буде повна. Тобто почтовий перевод буде лягати на сайт? Ну, це ж абсурд повний. Ну, це Амарас, ви розумієте, що якщо компенсувати 200 перевізникам, чи нараховувати там 117 тисячам пільговиків, ну, хай там з них
Надо разделить два вопроса. Да. Значит, пелевикам будет компенсироваться по программам, которые примести до 50 километров, будет компенсировать районная администрация. Не, ну, сейчас они же там готовят свои сессии, кто-то уже разработал программу, будет утверждать на этой неделе, кто-то доготавливает и будет утверждать тоже. Поэтому до 50 километров всем будет компенсировать именно перевозчик. Сессии было у принятия этой программы, но никто ж не хотел, чтобы пострадали ни вы, ни я, ни перевозчики, чтобы продолжали рейсы выполняться. Поэтому вот эта программа и была. Она была принята свыше 50 километров. Поэтому их будет две, районная и областная, чтобы все маршруты были компенсированы. А здесь только после областной администрации персональная, а районная это перевозчик. Александр Анатольевич, да. Вот сейчас мы столкнулись с тем, что вот на звонок «Золотой слон» можно ли, они говорят, подходите к отправлению, если останутся места. Такой же подход неправильный. Уже можно, чтобы предварительно... Смотрите, в этой программе разработчиками были управления соцзахиста. Это была правка внесена на сессии депутатами. Оставить два бесплатных места, чтобы перевозчики все-таки чувствовали и разделили ответственность какую-то. Александр, на сегодняшний день они трактуют так. Если можно скажу? Да. Если нет этих мест, по программе предполагается третьи и дальше места, покупка первого билета первого за деньги пассажира. А потом с дальнейшей компенсацией. Александр Ильич, я же не про то сказал. Они говорят, если останутся места вообще, тогда два пилинга вы получите. Я услышал за зеленый слон, я прямо сейчас с ним свяжусь, когда мы закончим разговор. Зеленый слон, наверное, он занимается своими делами, он ездит только на маршрутах, которые свыше 50 километров, и он, наверное, не участвовал. Но информация будет всем доведена. Сейчас готовится пакет документов, который будет предоставлен на все автостанции. А завтра на 2 часа будут приглашаться все перевозчики и под подпись получать этот комплект документов. Решение все остальные. Дивись, я вам задам питание. Сегодня Василий Григорьевич не смог. Нет, ты не ответил. Вот сегодня Василий Григорьевич не смог уехать на Киев, а у него операция. Александр, кто відповідається? Давайте я вам отдаю. Нет, нет, ну зачем? Подождите. Мы должны отработать такой механизм, когда мы будем каждый этап имея на то право. Комплекты готовятся. Абсолютно верно. Всех приглашают. Под подписи раздаются. Вот почему я на вас подам в суд, чтобы мы с вами нашли компромисс. Именно сегодня, завтра, если это не будет работать. Просьба, просто обратную информацию. Мы не ссоримся, мы просто будем вместе дорабатывать. Я прошу просто обратную информацию, чтобы у меня была, чтобы мы быстро реагировали на те автовокзалы или на тех перевозчиков, которые еще не поняли, что происходит. На самом деле, они просто обычные там бизнесмены, которые вот привыкли вот от СИ до СИ перевести людей. И то не качество, то водители у них не такие, то они оскорбляют кого-то, то машины у них не те. Понимаешь? Мне нужна обратная информация. С кем разрывать? С кем разрывать договор, если они не понимают? Или не хотят понимать из другой ситуации, не хотят понимать. В том числе, это безвідповідальність, вона була на протязі цього всього. Правильно. Поэтому я не могу быстро ее переломить. Но я сделаю все, чтобы вам было комфортно. Да, на промежуточное решение. Но я хочу, чтобы всем и вам в том числе было комфортно. Двери открыты, звоните, телефоны есть. Но мне нужна обратная связь. Я понял. Чтобы это заработало. Я вам благодарна за то, что вы действительно что-то в Киев прошло. Ну, что 25 дней прошло с 1 січня. А наші хлопці були висадені, викинуті. Дайте мені цю інформацію. Є. Ні, я не знаю, з ким розмовляю. Всі говорять, дайте мені. Є вся інформація. Дивіться, інформація є відео, які викладували. Це ж постійно десь. Олег, може трудно зайти, ви ж знаєте. Ні, я не то, що є відео, яке... Ти мені вічно не слухаєш. Ти ж є постійно. Олег, ви ж постійно. Що трудно зайти, дати інформацію? Ну, об'ясніть мені. Та нема, то ми вже... Вот мы это с вашей стороны вот неправильно. Вы приходите, постоянно начинаете кричать. Так дайте информацию. Никто не кричит. Еще Александр, мы разговариваем. Вот с момента, когда вы взялись за дело, смотрели. Какая ситуация? Мне не реально сподобалось. Что, претензии до полковника Транс, чи Трансак, или какой-то. Этот, там еще есть Будковский клан, то само собой мы еще его будем педалировать все равно. Але мені тоді що не подобалось. Коли ми підійшли, ми просто зустрічалися на автовокзалі, ми їхали на Хорунку по Небесній Сотні.
І дивимося, стоїть два хлопця точніка, їм не продають білети, вони ругаються. Ми з ними підійшли. Підійшли на той вокзал, а тут перевізників не треба ругати. Ми підійшли на той вокзал і питають, назвіть, вони кажуть, два перегонних місця зайняті. Ми у них запитуємо, наприклад, у касіра, це не у перевізника. Назовіть мені, будь ласка, кому ви продали два пільгових місця? Прізвище міста. Прізвище віде. Вона не змогла назвати. Коли прийшла потім стежа, каже, дай їм. Що це означає? Що касіри на автовокзалі навмисно не видають. Тому що я, наприклад, Я вчора на столі этот вопрос задавал. Да, значит, на самом деле будет это отслеживаться. Поэтому ответственность управления соцзахода, чтобы не было задержек, чтобы никто голову никому не морочил, что с одним билетом идти не надо, если есть такая возможность. Можно и с одним, никто не откажет. Стандартное заявление, нужно просто вписать номер посвидчения, фамилию, имя, отчество, вот паспорт. Ее приняли, отдали в кассовый центр, и вам по почте или каким вы способом указали, на карточку или по почте, придут эти деньги. С одним билетом специально идти не надо. В течение года этот билет дисный. Можете 3-4...